Доброго дня! Радий вас бачити на курсі HTML5 і CSS3 стартовий. Тема цього уроку є введення в CSS. З вами Віталій Мазер. І зараз ми поговоримо про CSS-стилі. У цьому уроці буде зроблено акцент на способи виявлення пріоритету стилів до елементу сторінки. Ми розглянемо пару універсальних атрибутів, одним з яких є можливість задавати стилі. Дізнаємося й інші способи, які є пріоритетнішими у використанні на практиці або в навчанні. Для цього ми розберемо, що таке селектор та які види їх бувають, у чому різниця записів у використанні та важливість кожного для сторінки. На минулому занятті ми з вами вияснили, що є атрибути, як вони прописуються, і для таких тегів як «а» і «меги» в них є обов'язкові атрибути, хоч і існують необов'язкові. До всього цього присутні ще універсальні атрибути. Вони відносяться зазвичай до необов'язкових, і такими атрибутами являються title, class, id, style. І загалом прописати їх і залишити пустими – це погана практика. Але загалом їх розглянемо. Атрибут title, його можна прописати будь-якому тегу, на те вони універсальні. І в нього є ось такий функціонал, те, що ми вказуємо якийсь текст, що буде відображатися як підказка. І коли я наводжу на будь-який загалом елемент, в даному випадку це параграф, курсором, і чекаю десь приблизно одну секунду, як бачите, в мене з'являється ось така підказка. Зазвичай такий атрибут задають картинкам, але можна прописувати до будь-якого елементу. І такі атрибути як class, id і style, знову ж таки, їх можна прописати будь-якому тегу. CSS відразу присутній на сторінці. І те, що ми бачимо, біле тло і чорний колір тексту, і різні його розміри для заголовка, параграфу та інших елементів є браузерними стилями, тобто за замовчуванням, що є у елементу. Авторські стилі – це те, що ми з вами пишемо в коді, змінюючи поведінку та відображення у будь-якому аспекті тегу. Змінюємо та розробляємо візуальну складову сторінки, над якою працюємо. Стилі юзера – це можливість надати плагінами або самим сайтом користувачу самостійно налаштовувати зовнішній вигляд без знання роботи над кодом. Найпоширенішим прикладом є світла та темна тема для ресурсу. Ми з вами звикли вже до синтаксису HTML. А тепер вивчимо і правила написання CSS-властивостей. На слайді першим таким бачимо background, що означає тло елемента. Далі двокрапка, явна підказка інтерпретатору, що властивість ми вже написали. І тепер вказуємо йому значення, якого кольору має бути тло. Після вказівки кольору виставляємо крапку з комою для визначення, що правило ми завершили. І можемо прописувати наступне, і також пишемо колір тексту під властивістю color. Є три способи додавання стилів. Інлайновий з прямим записом в елементі через атрибут style, яким не варто в майбутньому зловживати, коли потрібно буде прописувати багато CSS-властивостей до одного елементу. Внутрішні та зовнішні стилі, що по-правильному потрібно вказувати тільки через тег head, як код для додаткового налаштування сторінки, і з їх використанням розберемо, що таке селектор. Загалом пам'ятаємо те, що для HTML немає різниці пробіли та відступи. Це навіть стосується і певних їх конструкцій. Наприклад, прописав зараз пробіл або відступ в середині відкриваючої конструкції параграфу. Відображення у нас ніяким чином не зміниться. Все буде працювати.
Те саме стосується і CSS коду. Там так само ми можемо задати будь-які ентери, пробіли, і це ніяк не буде заважати правильній роботі стилізації наших елементів. Зараз бачимо те, що в нас прописаний атрибут style, і всередині подвійних лапок у нас змінюється повністю синтаксис. Тобто, ми для початку прописуємо властивість, що саме ми хочемо задати для нашого тегу. І background color запис означає те, що ми хочемо стилізувати колір фону для нашого елементу. Як бачите, зараз оскільки в нас два параграфи, і звернення в нас є лише для першого, то й відповідно ми тільки його і стилізували. Далі йде двокрапка, що означає, що зараз в нас буде значення, якого самого кольору ми хочемо задати фон для параграфу. І вказуємо значення. Крапка з комою – це як закінчення даного правила, що воно розуміє все в плані намалювання фону ми завершили. І можемо рухатись далі, прописувати якісь інші стилі для нашого елементу. Загалом ми це можемо продивлятися через інспектор. Головне взяти потрібний нам правильний елемент. І ми з вами починали з того, що вкладинка Elements і ліва частина допомагає нам зорієнтуватись в нашій розмітці. Найголовніше, що нам треба взяти правильний елемент. Якщо я візьму, наприклад, другий параграф, то права частина, ми її ховали, зараз вона нам потрібна. Тут ми побачимо різні стилі. І оцей запис User Agent Stylesheet – це записи стилів від браузеру. Те, що йде за замовчування. Бачимо, тут різні записи, дисплей-блоки і тому подібне. Коли ми візьмемо параграф саме перший, ми побачимо саме наші записи Background Color і Color Blue. Ми навіть можемо забрати тут галочку. І, як бачимо, забирати дану стилізацію з нашого елементів. Хоч ці зміни вони не зберігаються, при оновленні сторінки все буде повертатися до стану, те, що по факту збережено в файлі. Головне, правильний елемент тільки схопити. Тому що, наприклад, якщо я візьму TechBody, знову ж таки, ніяких власних записів ми тут не побачимо, тому що наразі їх немає. І будемо бачити там стилі максимум від браузеру. Даний інструмент, він нам допомагає знаходити помилки, якщо ми їх пропустилися. Наприклад, ми могли так чи інакше зробити помилку в властивості background. Наприклад, переплутали ми там букву, якось неправильно прописали. Загалом редактор вам буде одразу підкреслювати ось такою хвилястою жовтою лінією про те, що не існує такої властивості. Ви як і візуально побачите, що воно не спрацювало. Так само і в інспекторі у вас буде ось така помітка, що воно не знає і не розуміє даної властивості. І байдуже, чи ви, може, забудете дописати якийсь символ. Бачимо, я зараз прибрав A, і так само воно не може його прописати. Або зайвий символ, наприклад, colors. І бачимо те, що назву властивості треба прописати абсолютно правильно. Далі, після назви властивості, до чого саме ми звертаємось, ми здаємо двокрапку, що знову ж таки вказує, що ми зараз вже будемо вказувати саме значення. У значень та сама історія, те, що ми маємо його переписати правильно, щоб не було ніяких помилок. Зараз у нас задана така константа, як red, червоний колір. І коли я пропишу якесь неправильне значення, тобто от реально не існує такого кольору, як там red fff, воно його не зрозуміє і відповідно
задати такий колір не зможе. В даному випадку, як бачите, колір тексту він у нас зберігається завдяки крапкою з комою, тому що запис хоч і неправильний, але воно розуміє, що воно завершене. Коли ми забудемо прописати, то колір інших наших записів одразу зміниться, знову ж таки, підказавши нам, що є якась помилка, і ми, як візуально побачимо, немає ніяких стилів, і весь запис, він сприймається зараз суцільно, що колір фону, і оце все його значення, воно якби збивається. Тому все одно треба ставити крапку з комою для нормальної роботи. Властивість color, як в принципі вже було видно, це колір тексту. І вказуємо, який саме колір. Селектор – це спосіб звернення до елементів. Наприклад, на ім'я тега, коли на сторінці є заголовок і параграф. Хочемо і вказуємо, що конкретний запис властивості повинен застосовуватись до заголовка, а не параграфу. Коли тегів багато і вони однотипні, наприклад, параграф, але нам потрібно деякі з них виділити для нових стилів, дописуємо атрибут клас і вигадуємо ім'я на власний розсуд йому. У CSS для таких записів пишемо крапку і далі назву класу, що прописано у HTML-тезі. Фігурні дужки – це визначення контексту, що ми зараз звертаємось до елементів щодо такого селектору. Бо подібних звернень буде багато, просто у кожного своє ім'я. ID має бути унікальним під своїм ім'ям на сторінці. І принципи його запису такі ж, просто вказується атрибут ID, а в CSS – решітка. Він більше використовується для функціоналу сторінки, а не для його стилізації. Як ми вже знаємо, в HTML в нас є таке поняття, як коментарі. Те, що ми можемо закоментувати і розкоментувати якісь наші записи. І це впливає, відображаються вони в нас на сторінці, або вони будуть, але вони ігноруються для браузеру. Той самий запис, суть його, є і в CSS. Як бачимо, синтаксис трохи інший. В нас йде слеш зірочка і зірочка слеш. Все, що буде знаходитись між даною конструкцією, воно буде для записів ігноруватись. І так само через Ctrl слеш ми швидко можемо змінювати його стан. Ми можемо прописувати наші CSS властивості, звернення через такий тег як style. І в контентній частині даного тегу в нас повністю змінюється синтаксис, тобто спосіб запису нашого коду. І зараз бачимо те, що в мене є два параграфи, в них зараз є фон, приберемо його. Ось вони в нас без стилів. І здаємо зараз ось таке звернення. Зазвичай будь-які стилі, ви маєте їх прописувати в середині тегу head, тобто даний тег style розміщується лише в хеді. Тому що так, зараз ми його не бачимо, хоч він розміщений в тегу body на сторінці візуально. Він тільки впливає на її поведінку. І це неправильно. Таке от розміщення. Тому ви одразу прописуєте правильно виконуючи домашнє завдання. А суто для прикладів, тег буде розміщений в середині тегу body, щоб було одразу видно стилі і теги, без будь-яких розмежувань. І не дивлячись на те, що хоч цей запис в мене працює, все одно це неправильно, тому ви так не пишіть. І звернення до наших параграфів. Бачимо те, що я звертаю зараз по селектору за ім'ям нашого параграфу до всіх параграфів, що є в мене на сторінці. І байдуже, скільки їх буде. Може бути 2, а може бути 20. Ми звертаємося до абсолютно всіх саме параграфів. Прописавши будь-який інший тег, ми, звісно, до нього не підв'язуємось. Привіт! Подобається урок?
В описі під цим відео ти зможеш знайти посилання на інші уроки від цього курсу. Тож підписуйся на канал, додивляйся урок і переходь за посиланням у описі. А зараз повертаємось до уроку. Надалі задаємо фігурні дужки, що вказують, що між ними всі правила CSS, що прописані, звернені тільки до даного елементу. І головне їх не губити і правильно прописувати. Наприклад, візьмемо, пропишемо H2. Бачимо якраз, колір тексту не застосувався до нього. І задамо color blue. Бачимо, зараз все в нас працює, оскільки правильно прописано. Якщо я загублю одну фігурну дужку, тим самим видно, що ми збиваємо стиль для заголовку. І ось параграф ніби в нас як працює, тому що до даного моменту воно розуміє цей запис. А далі все збивається. Якщо поглянути через інспектор, він так само нам підкаже, в чому полягає наша помилка. Як бачимо, саме до нього звертаємось, і він далі всі записи вважає, що це відноситься до нього. І таким чином для заголовку ми збили стилізацію. І стилі прописувати варто або через tag style, як я казав, тільки всередині того head, або через підключення окремого файлу. Його ми можемо створити так само, як і HTML-ний файлик, змінивши його формат на CSS. Так само ми маємо його підключити правильно, щоб він запрацював. І в даному файлі ми маємо прописувати лише синтаксис CSS. Жодного тегу тут дописувати не треба. І прописувати звернення, то як ми розглянули. Можна звертатись повторно, навіть різними способами. Ось, бачимо зараз, в мене є перше звернення через підключений файлик, параграф, він задає колір фону. І так само додаткове звернення, тільки воно стилізує зараз колір тексту. І бачимо, і перший, і другий запис він спрацював. В інспекторі ми можемо проглянути, навіть звідки ці стилі беруться. Тобто, бачимо, параграф color red, і праворуч воно мені вказує на назву файлу, а також рядок. Бачимо, 15 HTML, і бачимо, саме на 15-му рядку береться дане звернення. Другий запис, background green, бачимо, 03 style, наш файлик, і 5. Тобто звернення знаходиться на 5-му рядку даного файлу. Найкраще стилі виносити в окремий файл, щоб не змішувати максимально HTML-ний код з CSS. Для правильного підключення нашого файлику, коли ми вже зробимо якусь помилку, звісно ж, воно працювати не буде. Цей момент можна відслідкувати через таку вкладинку, як консоль. І тут воно буде вам вказувати те, що даний файл воно знайти не може. Тому найкращим способом буде для початку перевіряти себе, чи працюють стилі те, що ви під'єднали. Тобто ви можете звернутися до тегу body, що в будь-якому випадку на вашій сторінці буде присутнім, і задати йому якийсь колір фону. Бачимо те, що задаємо зараз світло, сірий фон, і одразу він в мене відображається. Якщо в мене була б якась помилка, то відповідно у нас стилі не підключились і ніякого фону немає. Це те, що буде найкраще видно. Є різні види селекторів для наших елементів. І зараз бачимо, у нас присутні 4 параграфи. І по першому зверненню, як ми дивилися вже, ми можемо звертатися за ім'ям тегу. У всіх 4 саме
параграф ім'я і задаємо за селектором ім'я background code. Так само ми можемо задати ім'я йому завдяки такому атрибуту як клас. Ми можемо прописати ім'я за даними правилами, тобто почати з нижнього підкреслення або дефісу, букви і навіть продовжити потім цифрами. Ще варіант розмістити десь посередині назви. Можемо розділяти даним чином слова через нижнє підкреслення і є ще різні варіації. В такому випадку атрибут клас, задаємо власну назву і через CSS ми прописуємо крапка. Жодних пробілів тут між ними не потрібно ставити. Бачимо. Якщо виставимо, то буде одразу видно, що помилка, і воно не спрацює. І повне співпадіння назв саме і в CSS, і в лапках нашого атрибуту. Класів на сторінці може бути багато, скільки завгодно, і навіть для різних тегів. Ідентифікатор, він працює таким чином. Ми здаємо атрибут ID, придумаємо якесь ім'я, і через стилі можемо звернутися через решітку. Принцип написання той самий. Єдина умова – те, що він має бути своєю назвою унікальним, тобто єдиним на всю нашу сторінку. Можна повторно писати ID, але в кожного ID має бути своя власна назва. Як видно зараз за прикладом, почати з цифри ми не можемо назву, і працювати воно не буде. Тобто для першого параграфу background у нас запрацював, для другого параграфу background green не запрацював, тому що неправильне звернення. Ім'я має повністю співпадати, навіть великі і маленькі букви. Візьмемо, наприклад, name. І бачимо те, що суто по назві вони однакові. Єдина різниця те, що маленька name задана в CSS, в атрибуті name велика. І для інтерпретатора це різні назви. Тому він не сприймає, що треба задати синій колір фону для даного параграфу. Тому за цим моментом слідкуємо дуже уважно. Маючи різні види тепер селекторів, нам треба зрозуміти, які стилі будуть працювати, коли ми будемо задавати для одного і того ж самого елементу всі ці звернення. І бачимо те, що в нас є один параграф, в нього присутній і клас, і ID, і атрибут style, і також за його ім'ям ми його стилізуємо. У всіх звернень ми звертаємось постійно через background. І як бачимо в результаті, воно обрало саме червоний колір, тобто звернення через атрибут style. Перший принцип пріоритетності полягає в числовому розмірі. Тобто атрибут style, в нього визначається пріоритетність в 1000. Тому, порівняно з іншими записами, він найважливіший і, відповідно, спрацьовує. Якщо забрати атрибут style, лишаючи всі три інших звернення, наступним буде ID. І бачимо те, що в нього спрацьовує зараз колір aqua. І от тим, що в нас є background green, якби запис, але він якби в моменті застарів, ми одразу переписали його на aqua. Це також видно в інспекторі. Саме порядок, що спрацює. Тобто, навіть і клас би спрацював би, але все ж таки його перебив alert, ну, в плані наш ID, з своїми властивостями. Якщо вже забрати і ID, то параграфу, як бачимо,
пріоритетність визначається як 10, і порівняно з одиницею землям тегу, він буде важливішим і він спрацює. Коли не буде вже і класу, нічого не лишається, як задати стилі за ім'ям тегу. Тому в нього найнижча пріоритетність для стилізації елементів. Це перший критерій, по котрому визначається, який запис буде найважливішим, і його стилі спрацюють. По другому пріоритету, принципу, якщо бути точнішим, це буде найнижчий запис. Наприклад, бачимо, в мене зараз є два параграфи, і у наших елементів може бути одне, два і три і більше ім'я. Ось бачимо те, що є і параграф клас, і є клас меседж. Навіть якщо їх змінити місцями, жодної суті це не зіграє. І для початку бачимо. Я звертаюсь до наших елементів двічі по тегу style. Ми здаємо йому колір тексту і задаємо колір фону. Фон, як бачимо, він в нас повторюється. І треба визначити, знову ж таки, задати йому колір aqua або blue. В результаті ми маємо blue, тому що цей запис нижче. Він якби ближче до наших елементів і визначається як більш пріоритетнішим. Знову ж таки, по інспектору це все видно. Тому що в числовому пріоритеті в них однакова цифра. І тут 10, і тут 10. Тому треба визначити просто, який запис найсвіжіший. В плані того, що в нас сторінка зчитується згори донизу рядок за рядком. І останнє, що прочитував інтерпретатор в плані перезаписів наших правил, то буде цей параграф на 18-му рядку. Коли я звернусь до того самого тегу, навіть через якесь інше ім'я, головну роль буде відігравати просто останнє звернення. Як бачимо, меседж – це звернення до тих самих двох параграфів, і ми здаємо колір gold. Це найостанніший запис, тому у нас, відповідно, він і спрацював. Якщо я візьму і просто змінив місце нашого меседж, тобто по факту зараз останній параграф є записом, буде зараз синім. В CSS є ще таке ключове слово, як important. І проглянувши даний приклад зараз, можемо помітити. В нас є два параграфи, в них є по своєму класу, класи, нагадаю, те, що ми можемо задавати повторно. ID, вони мають бути унікальними, тут зараз прописано неправильно, те, що в нас є alert, він повторюється. І загалом можна побачити те, що так, візуально воно спрацьовує, але по коду це помилка. Коли вже буде, наприклад, ось таким чином, це два різних ім'я, тоді це буде правильно. Але повторення – це помилка для айдішників. Так. І, як ми вже розглянули, в нас є два принципи по пріоритету, його визначення. Перше – це за номером пріоритетності. І зараз із всіх записів найпріоритетнішим має в числовому значенні ID. Другий принцип – це те, що запис має бути знаходитись нижче всіх. Бачимо, в нас є параграфи. І візьмемо red. І в результаті бачимо те, що відкриваючи приклад, в мене спрацьовує gold. Саме з запису параграфу спрацьовує його background саме. Це відбувається завдяки такому ключовому слову, як important. Тобто ми вказуємо, що цей запис нашого стилю дуже важливий, і він тоді перебиває будь-які інші звернення. Ось.
бачили те, що він знаходиться внизу, але все ж таки він працює, хоч всі інші записи над ним. І зазвичай вони спрацьовують, коли немає ключового слова important. Вказується воно, як бачите, там, де значення. Можна вказувати і без пробілу. Можна вказати і разом з пробілом. Тут різниці ніякої не буде. Головна суть полягає в тому, що зловживати ключовим словом importом не варто, тому що все одно в результаті треба буде повернутися до принципів, що ми зараз з вами повністю розглянули, по визначенню пріоритету. Ось бачимо зараз, повернемо вперед. У мене є параграф з important і є клас з important. І буде працювати саме тепер клас. Хоч ми перебиваємо ID і те, що даний параграф ось на 23-му рядку, він знаходиться нижче. Тому головне закріпити оці поняття, тому що буває, що звертаємось до якогось елементу, прописуємо якісь властивості, а воно не працює. І головне, щоб було розуміння, як побудувати код таким чином, щоб воно відпрацьовувало, як вам треба. Тому ключове слово important намагайтесь якомога рідше використовувати в принципі. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз пробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу. До зустрічі на ITVDN.